Всьому в Україні. Це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. До введення миротворців на Донбасі закликав президент України під час виступу на Генеральній асамблеї ООН. Він наголосив, що єдина країна, яка виступає проти введення місії на сході України – це Росія. Петро Порошенко подякував Німеччині, Франції та Сполученим Штатам за мобілізацію міжнародної підтримки цієї ініціативи. Каже, переконаний, що Кремль боїться втратити контроль над українсько-російською ділянкою кордону. Багатонаціональна миротворча операція під егідою ООН з єдиною чітко визначеною метою щодо відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Звернення моєї країни щодо розгортання операції з підтримання миру ООН на окупованій території Донбасу досі не було задоволено. Ми розглядаємо це як випробування здатності нашої організації вирішувати складні конфліктні ситуації. На Донбасі минулої доби троє українських військових зазнали поранень. Ворог 6 разів відкривав вогонь по позиціях армійців. Вони атакували неподалік Кримського, Золотого, Гнутового та Лебединського. Заборонену зброю противник не застосовував. Наша знімальна група побувала на одному з передових опорних пунктів армійців на Авдіївському плацдармі. Звідти репортаж. Ну, там вечірні простріли, да. А так, на самом деле, тишина. Аж навіть буває насторожують. Це околиці Авдіївки, передова. Звідси все близько. Позиції ворога, Донецьк, до центру якого лічені кілометри. І зараз тут на диво тихо. Ворожі міномети та артилерія мовчать. Хіба що вночі найманці пострілюють у бік наших армійців з піхотної зброї. Буквально після смерті Захарченка, от що-то у них там таке случилось, що от все. Аж самі замішатися, не знаємо, що й думати. Та хлопці кажуть, саме така тиша часто буває підступною. Слід бути напоготові, бо свою кулю не почуєш. Вона летить швидше за звук. А снайпери супротивника із сусідньої зеленки не вилазять. І час від часу звідти лунають поодинокі постріли. Що це було? Бійці помітили, на тому боці нещодавно з'явилася двійка стрільців. Б'ють на велику відстань із великокаліберних рушниць. Перепочинку не дають, армійці певні. Це гості з Запоребрика. Походу в парі працюють, нормально, як фахівці працюють, коротше, снайпера. Тобі ж один дивиться, наблюдає, другий відробляє по коректировці наводчика, грубо говоря. По можливості відповідаємо. Військові розповідають, зараз тут ніби й перемир'я, але скористатися ним важко. Днями ремонтні бригади з Авдіївки намагалися полагодити лінію водогону з Донецької фільтрувальної станції. ОБСЄ запросило режим цілковитої тиші, та бойовики одразу ж його порушили. Противник з ПК, з пулемета Калашника, прострілював прямо над гражданськими. Да, і потім через півчаса так запустив СПГ. Там була наблюдательна місія, здесь работала. Я просто не розумів, к чому. Вони ж знали, що працюють гражданські. І от вони наблюдають в тепловізори, в прибори свої движення наші. От парень здесь наблюдав, как бы раз, два, три, нормально. На четвертий раз посмотрел, отошел, а сюди насипали вже. Тож навіть попри відносну тишу солдати намагаються без крайньої потреби з укриття не виходити. Укріплюються і готуються до холодів. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Посприяти візиту лікарів до бранця Кремля Володимира Балуха просить у Червоного Хреста уповноважений з прав людини Людмила Денісова. Омбудсман повідомила, стан українського політв'язня надзвичайно тяжкий. Після побиття в російському СІЗО його здоров'я значно погіршилось. Медичної допомоги він досі не отримав. Нагадаю, кримського фермера Володимира Балуха у Росії засудили до 5 років колонії за 2 кримінальними справами. І вже півроку бранець голодує. Звільнити українських політв'язнів закликало Москву посольство США в Україні. Напередодні посол Марій Йованович зустрілася із родинами незаконно ув'язнених в РФ українців Євгена Панова та Валентина Виговського. Про це повідомили на сторінці посольства у Твіттері. Цих українських активістів арештували 2 роки тому після візитів до окупованого Криму.
Поліція затримала трьох підозрюваних у нападі на одеського активіста Олега Михайлика, повідомляє прокурор області Олег Жученко. Усі троє – громадяни Грузії. У них вилучили револьвер, з якого, ймовірно, стріляли в Михайлика. Одному з підозрюваних у відділку поліції стало зле. Чоловіка доправили до лікарні. Там його палату намагалися заблокувати соратники, щоб того не відвезли в СІЗО. Спецпризначенці силою виштовхували їх із лікарні. Тим часом стан потерпілого Михайлика покращився. Лікарі дозволили йому вставати з ліжка. Нагадаю, на Олега Михайлика, борця із незаконними забудовами, напали в суботу ввечері. З важким вогнепальним пораненням його шпиталізували. Після цього керівництво МВС доручило посилити охорону громадських організацій та їхніх активістів. І разом з Нацгвардією посилили патрулювання Одеси. Після скоєння замаху на умисне вбивство Олега Михайлика затримано троє осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні цього особливо тяжкого злочину. Ми будемо звертатися до суду з запобіжним заходом тримання під вартою, причому безальтернативним до застави. Це не просто спонтанне вчинення цього злочину, він планувався, була підготовка, було спостережено за Олегом Михайликом. Саме тому ми можемо робити, що діло злагоджена група. Навчальна тривога у Львівській опері. Чи готові люди та техніка до надзвичайних ситуацій у місцях масового скупчення? Перевіряли рятувальники міста Лева, розповідає Галина Якушко. Близько сотні рятувальників оточили опорний театр імені Крушельницької, розгортають рукава, підключають гідранти, до виходів з театру підганяють 15 машин спецтехніки, зокрема колінчастий вал і автодрабину. Пожежа в оперному театрі. Таке умовне завдання отримали рятувальники. Тривога навчальна. Надзвичайники перевіряють готовність систем пожежогасіння, вивчають планування театру. Кажуть, воно доволі складне, адже споруду збудували понад сотню років тому. В першу чергу це пошуки рятувальних потерпілих, тому що це об'єкт з масовим перебуванням людей. Тут в оперному театрі тільки 1040 посадочних місць. В першу чергу ми звертали увагу пожежних рятувальних підрозділів на пошук і рятування потерпілих. Умовних потерпілих знайдено, техніку випробувано. Погасити пожежу навіть на куполі опорного вистачить сил. Що це дуже важливий культурний об'єкт. Не лише у Львові, а в усій країні. Об'єкт, на який немає один поверх чи два поверхи. Тут є сцена, приміщення, які є в цьому театрі. Навчання рятувальники згодом планують повторити і не лише в оперному театрі, а й у Палаці Потоцьких та Львівській консерваторії. Галина Якушко, новини, телеканал Інтер. Пошукове рятувальне судно «Донбас» та буксир «Корець» напередодні прибули до порту Маріуполь. Як повідомили в Міноборони, під час проходження Азовським морем не обійшлося без провокацій з боку Росії. ВМС показало відео, як поблизу Маріуполя російський прикордонний катер на великій швидкості намагався наблизитися до українських кораблів. Однак екіпажі малих броньованих артилерійських катерів «Лубни» та «Кременчук» відігнали його від місця стоянки українських суден, зазначили у ВМС. Нагадаю, військові кораблі «Донбас» і «Корець» 20 вересня вирушили з Одеси і мають прибути до Бердянська, де буде створено військову морську базу України в Азовському морі. А берегова охорона США планує надати Україні два катери під час церемонії, яка відбудеться в четвер у Балтиморі. Участь у ній візьмуть віце-адмірал берегової служби Майк МакАлістер та президент України Петро Порошенко. Таке рішення у Вашингтоні ухвалили на тлі напруженості відносин між Україною та Росією в районі Азовського моря. Американські човни берегової охорони оснащені сучасними електронікою для виявлення ворожих цілей і новітніми кулеметами. Нові санкції оголосило Міністерство торгівлі Сполучених Штатів 12 російським компаніям, дії яких суперечать національним інтересам країни. Російським підприємствам, що потрапили до списку, фактично обмежать доступ до американських товарів і технологій. Заборони поширяться і на реекспорт та продаж до Російської Федерації продукції американського виробництва. Санкції набувають чинності сьогодні. В Індонезії футболісти відлупцювали арбітра через призначене пенальті. Інцидент трапився під час матчу між місцевими командами. На 90-й хвилині гри суддя призначив штрафний удар для однієї з команд.
Гравці іншої розлютилися і накинулися на арбітра. Після сутички двох футболістів забрали з поля, а пенальті провели. Розбашаки програли з рахунком 2-1. Джасінда Ардерн, прем'єрка Нової Зеландії, прибула на Генасамблею ООН разом зі своєю тримісячною донькою. Дівчинка ще на грудному вигодовуванні, а тому її не могли залишити вдома. Це перший такий випадок в історії Генасамблеї. Маму з дитиною супроводжують няня та чоловік. Витрати частково покривають із державного та сімейного бюджетів. Поки що це все. Прокидайтеся і не пропустіть наступний випуск новин рівно о 8:00.